Что-то засело в глубине тела, темная сила, черти, как крокодила, мне говорила, пасть крокодила через наушники, через щитоту вымела дверь патогизма, мир через призму. Здесь, по-моему, уместны все обряды экзорцизма. Низкие частоты, кто ты, даже не знакомы, кто бы, шифры и пароль, роль. Моє життя на самознищення. Де треба робити вибір, хто ти лепше кошеня. Танцями на ножах перебороти жах. Коли пошатає хату, мені підриває дах. Виварене зілля, заборонені прийоми, ряжемо підпілля. Якщо ти мене не знаєш, не вгадаєш, де я. Чуєш, як прокидається все. Вы готовы сделать танцы, ребята? Раз, два, три, го! Сила Прометея. Давайте ручки вверх! Yeah.